в 2023 році для забезпечення сільськогосподарських виробників кредитними ресурсами в Україні продовжено дію державної програми «Доступні кредити 5-7-9». В минулому році кожен третій аграрій скористувався такою програмою. Станом на 21 червня поточного року сільські виробники області залучили такі кредитні кошти на суму понад 1,5 мільярда гривень, в тому числі за державною програмою «Доступні кредити 5-7-9» на суму 870 мільйонів гривень. Треба відмітити, що в цьому році, порівняно з минулим, згідно оперативних даних, зросли середні закупівельні ціни на продукцію рослинництва, і це так, в свою чергу, надало можливість залучити фінансові ресурси для проведення комплексу полівих робіт. Для прикладу, закупівельна ціна на пшеницю другого колосу зросла на 20% і становить на сьогодні 5550 гривень за тонну. Також збільшились ціни по всіх видах пшениці, по всіх видах квасів. Також збільшилась ціна на кукурузу на 32%, на соняшник на 17%, на сою на 60%. На сьогодні ціна на сою становить 16650 гривень за тонну. У поточному році, як і минулому, створено обласний штаб зі сприяння проведенню комплексу польових робіт, яким затверджено організаційні заходи щодо проведення польових робіт, пересування техніки та автомобільного транспорту шляхами обласного державного значення та польовими дорогами, а також можливість використання техніки під час комендантської години. На початку